Ти потрібен країні. Під таким гаслом у столиці розпочалось навчання для ветеранів АТО. Опановуватимуть вони нову професію – спеціаліст з кібербезпеки. Програму професійної підготовки створили за допомогою американських партнерів, щоб покращити систему цифрового захисту в Україні. Для Юрія розпочинається новий етап у житті. Від сьогодні чоловік здобуватиме нові знання у сфері кібербезпеки. В минулому він військовослужбовець, захищав Україну на Сході. У 2014-му отримав тяжке поранення, після якого так і не зміг повернутися до служби. Тому, коли побачив об'яву про набір на навчання, одразу зареєструвався. Технічна сфера для мене досить цікава. Так як я не можу служити через стан здоров'я, я хочу захищати свою країну, використовуючи знання, які тут отримую. Заявок на навчання прийшло близько 500, втім потрапити на курс змогли лише 30 найкращих. Ті, хто успішно склав тест та пройшов співбесіду. Освітня програма триватиме 4 місяці у КПІ імені Ігоря Сікорського. Технічним навичкам ветеранів навчатимуть як викладачі інституту, так і міжнародні експерти. Питання комп'ютерної грамотності. Але були включені також запитання власне з приводу самої кібербезпеки, тобто по темі. І, як показала практика, багато хто з наших сьогоднішніх слухачів, вони вже мають певні початкові знання. Такі курси створили, аби допомогти колишнім військовим якнайшвидше повернутися до соціуму, стати самодостатніми та конкурентоздатними на ринку праці. Окрім цього, загроза в українському кіберпросторі є досить актуальною, і фахівці вважають, що саме ветерани допоможуть зміцнити цифрову систему. Чому ми саме обрали ветеранів? Тому що ми вважаємо, що люди, які вже захищали Україну, є патріотичними, вмотивованими. У них є всі особисті якості для того, щоб бути ефективними захисниками України вже в новій ролі. Після проходження курсів учасники отримають визнані державою сертифікати у галузі кібербезпеки, а ще контакти з потенційними роботодавцями. Для тих, хто не потрапив до першої групи, є ще одна можливість, адже у вересні розпочнеться навчання наступних учасників, і до програми приєднаються ще 30 ветеранів та ветеранок. Тетяна Остролуцька, Антон Кривобок. Новини «Правда тут».